З 15 жовтня, вибачте, батареї в українських домівках стануть теплішати. Офіційно стартує опалювальний сезон. Про це повідомили сьогодні в Кабміні. Водночас прем'єр зазначив, що кожна область сама вирішуватиме, коли саме вмикати тепло, відповідно до температури. Про все сьогодні йшлося на засіданні уряду. Також урядовці повідомили, що на лікування онкохворих виділять більше грошей. Та коли ж нарешті кияни отримають гарячу воду? Все розкаже Ольга Чайко. Опалювальний сезон розпочнеться вчасно, 15 жовтня. Однак, якщо холоди прийдуть раніше, місцева влада має відреагувати оперативно, адже енергоносії є, запевнив прем'єр. Я вважаю, треба дивитись не в календарні дати, а треба дивитись на термометр. Зараз для всієї місцевої влади є дуже гарна нагода пройти тест на небайдужість і на розуміння того, що люди мають жити в комфорті. Киянам він пообіцяв гарячу воду вже скоро. Деякі столичні жителі не можуть нормально помитися майже півроку. Усе через перехід від одного постачальника електроенергії до іншого і 5-мільярдні борги. Уряд погасить із них понад 700 мільйонів. Ще 100 додаткових мільйонів пообіцяли онкохворим, які мають лікуватися за кордоном. В Ігоря на ці гроші чекає син. Сам батько переселився у намет під Мінздоров'я понад місяць тому. Разом із ним ще кілька мітингувальників із такими ж проблемами. Один чоловік в очікуванні допомоги цього місяця уже помер. У бюджет від самого початку заклали тільки половину від необхідного. Та й нинішніх грошей вистачить лише на 30 людей із 90 у списку. Сказали, що ось на мого сина коштів не вистачить. От ми що робити, ми не знаємо. В його вже є донор, в його вже все. Тобто йому треба вже давно було їхати лікуватися, ще вчора. І вони затягують, і все. То урядовці виправдовуються, шукають, де можуть. До всіх грошових проблем додалися ще претензії бюджетників. Борги перед ними станом на початок місяця майже 3 мільярди. Десь їх уже почали віддавати, а от у західних областях, на Херсонщині та у столиці місцева влада завинила переважно перед медиками та освітянами. Київські вчителі навіть запланували на завтра пікети через невиплату 40% надбавки. Урядовці вважають, місцева влада не вміє розпоряджатися грошима, адже передусім треба виплачувати зарплати. Я подивився залишки в областях по освітній субвенції, по охороні здоров'я. 2,2 мільярда гривень. Замість того, щоб виплатити зарплату, певні ті, хто розпоряджається цими коштами, займаються тим, що висаджують туї. Цих голів адміністрації позвільняємо. Обласних, районних немає значення. І гарантую вам на повне розуміння цієї теми з боку президента України. Дірку лататимуть із державного бюджету, а боржників перевірять аудитори. За такої ситуації на підвищення зарплат до 11 тисяч учителям сподіватися наступного року не варто. Профільний міністр пояснила, чому. Для того, щоб це можна було реалізувати, треба додатково орієнтовно 110 мільярдів гривень. Це практично значна частина бюджету взагалі освіти в цілому в Україні. Зрозуміло, що таких ресурсів для бюджету 2019 року додаткових 110 мільярдів гривень немає. Що ми до цієї норми поступово наближаємося. Міністр нагадала, 2017-го зарплати освітян зросли наполовину. Ольга Чайко, Ростислав Чомко, Факти, ICTV.